Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут с усими вами. Сегодня литургия Слова каже нам про посилок. Каже нам про ту властивость нашего организму, коли человек повинен споживать ежу, пить, для того, как иметь силы истинно функционировать в этом свете. И сегодня так само Иисус звертается до нас, питаючись про наш посилок или посилок духовный. Что духовно мы споживаем? Что приймаємо у себе и чем мы кормим свое сердце, свою душу? Бо Иисус сегодня показывает, что важнейшее это то, что мы споживаем физично, есть то, что чим ми кормим себе духовно. Бо здобуваючи різні мети у своєму житті, здобуваючи сповняючи різні мари, коли ми кормимо себе невідомо чим, або кормим себе тим, що тільки попадається нам, то на конце, коли доходим до исполнения той своей желанной меты, мы отримовываем не задовольнение, а роскошь, потому что в вынику приходит не то, что треба. Подчас этой Евхаристии будем молиться за нашу родину, за Беларусь, просячи Бога для ее спокоя, благословения, всех потребных даров для нас, особенно в этот час. А на початку этой Евхаристии перепросим Бога за наши слабости и за недбание. Споведайся. Богу всему нам и вам, братья и сестры, что зращенными думкою, словом, учинком и за недбание. Моя великая вина, тому прошу, найсвятейшу, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь.
Молимся. Отримливай, Пане, Твоих верных, и одари вечной добрынёй Тых, кто признает Тебя Створителем и Пана, отдави даденное им житье, и заховай обновленное распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и благодарит верности Духа Святого, Бог просущий веки вечные. Читання книги пророка Исаии. Так каже Пан Бог: «Сославили, усі ідіть до воду, і ви, які не маєте сребра, ідіть. Ідіть, купляйте без сребра и без платы за вино и молоко. Навошто вы отваживаете сребра за то, что не есть хлебом, а працу свою за то, чим нельзя насытиться? Слухайте уважно меня и споживайте добро, и нехай душа ваша натешится духом. Сидите в ухо свое и прыгните на меня, послухайте, и жить будет душа ваша. И дам вам заповед вечный, неизменные ласки для родителей». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читання послання святого апостола Павла до Римлянам. Брати, хто отлучить нас от любови Христа, несчастье ти пригнет, ти переслед, ти голод, ти гаряча, ти небезпека, ти меч. Над усім гэтым мы отрымливаем полную перемогу праз того, кто полюбил нас. Бо я переконана, что ни смерть, ни життя, ни анёлы, ни улады, ни теперешнее, ни будущее, ни силы, ни вышини, ни глибиня, ни інше якоїсь творення не зможе отлучить нас от любові Божої, яка є у Христі Єсусі, Пану нашому. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя.
Спасителя, и он особно отплыл оттуль на човне у пустынное место, а натовпы людей, почувши это, пайшли за ним пехотою з городов. Вийшовши з човна, Єсус убачив великий натовп людей і злітувався над ними і оздоровив хворих їх. Коли ж настав вечір, ягоні учні підійшли до його і сказали: «Пустынное место гэтае и година уже поздняя. Отпусти народ, как яны пошли в вёски и купили ежи себе». Єсус сказав їм: «Не треба їм істи, ви дайте їм єсть». Яны ж кажуть йому: «У нас тут только 5 хлебов и 2 рыбы». И он сказал: «Принесите их мне сюда». После он загадал народу сесть на траву, взял 5 хлебов и 2 рыбы, поглядел на небо, благословил и, поломавши, дал хлеб учням, а учни народу. И ели все, и насытились, и исковал то, что застались, собрали 12 полных кошов. А тих, хто ел, было около 5000 человек, не лічачи женщин и детей. Это слово Пана. Голод и прагнение – это такие два почуття, які відомі всім. Одне з тих нешматликих почуттів, які відомі всім. Кожен чоловік відчуває голод, кожен чоловік відчуває прагнення. Это связано с нашим организмом. И каждый ведает, что это такое. Что это такое, когда ты хочешь есть, и что это такое, когда ты хочешь пить. Каждый ведает. Але прича фізичного голоду, фізичного прагнення, є ще інший этого прагнення, этого голоду. Той духовний. Духовний, який часами не зауважаємо для нас, ми його не зауважаємо, не увічуємо в своєму житті, що ми мріялися. І живемо так, як це не було. Але правда в тим, що увесь час кожен з нас чимось себе кормить і полить духовно. Чому? Навошта? І все подобне. Так як чоловік споживає їжу, п'є воду, для того, щоб мати сили, то є саме і з духовним. Чоловік надаляє себе душу, своє серце для того, щоб мати сили. Для того, щоб мати отвагу, моц, сил далее, для того, щоб жити. Бо заспокоїть цей голод духовний, і воно для чоловіка так само важливо, як заспокоїть голод фізичний. Сьогодні ми чуємо цю приповість про Єсуса, який розмножає хліб. Єсуса, який учить людей, а після дає їм їсти. І то, що мене сьогодні затримало, це момент, коли Єсус розмовляє своїм учням. Учні, які приходять до Христа і кажуть: «Отпусти народ, хай пойдіть і знайдете собі їсти». Народ тут побив його, тебе послухав, але тепер отпусти його, щоб він набрався сил. Так часами здарається з нами. Ми приходимо тільки на якийсь час, на якийсь момент. Приходимо до Бога в якійсь складних ситуаціях, коли вже зовсім не маємо сили. А після, коли щось тримає, ми знову доходимо, знову шукаємо своїх шляхів, знову шукаємо свій спосіб їжі. Ми так, як і ті учні, думаємо, що так справді головним є то, яка заспокоїть прагнення. І вже не важливо, як ти його заспокоїш. Тут уже не розмова йде про якість, тільки про кількість. Учні кажуть: «Відпусти цих людей, бо вони повинні заспокоїти свої прагнення».
А Ісус відказує вельми просто. Їм не треба нікуди йти. Ви даєте невісті. Усе, що треба, тут. Ісус просто каже, що їм не треба нікуди вже вертатися. Їм не треба нікуди відходити. Їм не треба йти в те місце, яке не бідують, де можуть знайти собі їжу у косі. Ісус каже, усе ось тут. Усе, що їм потрібно, я вже дав. Інше дайте їм ви. Усе є тут. Треба тільки взяти. А чоловік в своєму житті пускається з боку в бок, ходить навколо і шукає їжу. Сьогодні книги пророка Ісаї і Святе Боже Слово, яких Бог запрошує, каже, приходьте, берите ось вино и молоко бесплатно, без сребра. Навошта вы платите за то, что не есть хлеб? За то, чому ви йдете за тим, чим не можете насититися? Ведь усе тут, я вам все дам. Чоловік шукає місце, де може заспокоїти своє прагнення. І ходить на Бога. Просто речі. І не обов'язково це залежності, не обов'язково це страшні смертні гріхи. Чоловік сьогодні просто хоче наситити свою душу. Йому вдається, що так справді жити, він повинен все вірити, він повинен все бути, він повинен все бачити, він повинен навчити доконатися до всього. І йому вдається, що це дасть йому насичення. Це дасть йому життю якийсь смак. Це покаже йому здоров'ю, що йому життя в ньому є якась маса. Вообще неправда. Мы это не добро ведаем. Потому что все проходит по тем самым механизмам. Что бы мы не взяли. Чем больше мы походим, чем больше мы шукаем, тем больше нам треба. Чем больше треба, тем больше мы шукаем. И это такое замкнутое коло, якое не веде нас, не выводит нас до чогось лепшого, а только опускает нас вниз. Поглядите на Євангелие, у яким є вельми шмат моментів, коли Ісус помножає їжу. Є сьогоднішнє помноження хлібов, є ще одне помноження, є помноження вина у Кані Галилейській. Ісус показує, що коли приходить, Він дає всього вельми шмат, достатково. Столько, сколько потрібно чоловіку капіталіст заспокоїть своє прагнення. Тільки треба взяти. Евхаристія, літургія слова, сакраменти. Усе воно дадено, щоб заспокоїти чоловіче прагнення. Не як взяти у чоловіка, а як чоловіку дати. Дать себе, дать своє слово, дать свою присутність. А чоловік, він шукає, де себе заспокоїть, де знайти для себе спокою. І ще одна добра новина, яку я сьогодні чую, це слово святого апостола Павла. Хто отлучить нас від любові Христа? Все, що дає, все, що кожному з нас потрібно для справного щастя, для справного життя, я можу все нам дати. І навіть більше. Це ніхто не може нас забрати. Які б ми ні були. Грешними, слабими, пораненими, скалеченими, слепыми, глухими, неважно. Ніхто не зможе від нас забрати те, що вже нам дав. Бо все має таке. Треба тільки це взяти. Інше питання – це те, що Ісус сьогодні каже в учні. Ви даєте милость. Что могли дать учни
в той момент, да нічого, ми ще навіть не відали, хто такий Ісус Христос. Сьогодні ми глядимо на світ, на ситуацію в світі і питаємося, чому так шмат війн, чому так шмат несправедливості, чому так шмат обману, блусні, чому люди йдуть за грошима, чому в світі так мало любові. Ви дайте їсти. Ви принесите їм то, чого вони потребують. Бо чоловік може шукати і не відає, що помиляє у своїх пошуках. І він потребує когось, хто принесе йому розуміння правди, принесе йому соправдний посілок, принесе йому соправдну воду, принесе йому соправдную мудрость. Это докрывается на нас. Вы дайте есть. Там, где нема, там, где не хапает, принесите Христа. Так и умеете. Але принесите Христа. Принесите тим сознанням то, чего они так запротивляют. Теперь Бог с нами. Вызнаем нашу веру в один Бога. Отца всемогутного, славителя неба и земли, всего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, верующий верой, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеломился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный как сам за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похоронен, и на третий день воскрес по Боге Писания, и взошел на небо, сядет право Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и якого благодарства не будет Отца, и веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына повносить, якому разом с Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический и апостольский Господь, вызнаю один и прост для отпущения грехов и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в лучшем свете. Аминь. Бог чекає наших щирих молитв. Тому про посредництво Иисуса Христа узнесем до нашего Небесного Отца супорные молитвы. Молимся за святый Костел, как он верно обвещал людям Евангелие и закликал их до навертания. Тебе просим. Визволяй нас, Пане. Молимся за нашу архидиоцезию, как заховывающую едность со своим пастырем, и она была верная Пану Богу. Тебе просим. Визволяй нас, Пане. Молимся за тех, кто терпит за недохопу любови, как они спознали в своем житті безмежную любовь Бога Отца. Тебе просим. Визволяй нас, Пане. Молимся за детей, которые приступили в этом годе до первой святой коммунии, как они постоянно поглубляли свою едность с Иисусом Христом. Тебе просим. Визволяй нас, Пане. Молимся за земляробов нашей Айчины, как користаючися пльоном в праці, народ оказывал им свою повагу и вдячность. Тебе просим.
Русь, как Бог благословил нашей батьківщину и нашему народу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраных, как мы умели святковать неделю, День Пана, присвячающий наш час Богу и ближним. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, от Тебя походит всякое добро. Умацуй нашу веру, как мы были нужными вызнавцами Твоего имя. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, брати и сестры, ко мою и вашу опять, принял Бог Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме опять з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца накорись нам и всему Костю Святому. Милосердный Боже, с ласки Твоей святи этой дары, які ми приносим Тебе духовную оквяру, и ученикам мы сами стали Тебе вечным даром, праз Христа Пана нашего. Он с вами. Угору серце. Усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, Богом зритости грешного человечества, народимся с Анны Марии, праз свою муку на крижи, вызволив нас от вечной смерти, а праз свое из мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анgelами и архангелами и за всеми святыми мы обещаем Твою хвалу, разом с ними скликаючи. Господи,
в образ Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа. Действием Отца и Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираєш народ свой, как от исходу солнца и до заходу, складав у імені Твоєму чистую опяру. Тому єдності з усім костелом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес, и спасла на апостолов Духа Святого, праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти Отцу и Духа Твоего в этой дары, які мы принесли Тебе на клятву, как стали сены, телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять эту таємницю. Бо й он Твою нож, коли был выдаденный, взял хлеб, и подел складаючи, благословил, ломал и раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте с этого всех, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері взяв келих і, подякувати складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його все, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яке за вас і за многих буде пролито для відпущення гріхів. Це чините на мою пам'ять». Это великая таямница веры. Пане, вспоминаючи знову муку Твоего Сина, а так само Його чудовне воскресіння в небовшесті, і чекаючи Його другого пристя, з подякою складаємо Тобі эту живую и святую опяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела, и прими Его, як опяру, якою Ты пожадал быть милостивленным. Дозволь, как мы, узмолченное тело и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром на Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, наибежно святейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и Иоанником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками и ущими святыми, про заступничество яких мы сподеемся на Твою неоступную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта опера нашего поєднання, пронесющему свету супокой и избавление. Будь ласкавым осылать веры и любови костел Твой, який пилигримует на земле со слугой Твоим, папам нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрой, бискупом Александром, с ущими бискупами, ущим духовенством и ущим народом Твоего. Будь милостивый на просьбу в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласково зjednaj с Тобою всех красивых по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и ущим, кто ласцем Твою дошел с этого свету, милостиво прими в благодарство Твое. Где мы сподеемся быть образом ими за все радоваться Твоей хвале. Прос Христа, Пана наша, прозеву на добрый свет, усилякими добром. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе Божий Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошла и хвала, праз усе веки вечные.
Отримали ми Духа Святого, яки нас учением детьми Божьими, там осмелимся казать. і захований в усілякого неспокою, чекали сповніння щасливої надії і прийти Збавця нашого, Ісуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Ісус Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкав исходность Твоей воли, дать Его супокой и мирность. Яки живеш і благодаєш на віки вічні. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнім знак спокою. Вось ворона Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру. Аминь. Я не правый, как ты вошел в меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Боже, Ти дав нам хліб з неба, який давав насолоду, і кожному був до смаку.
Цього Христа. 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 Сторонка 29. Молимся. Боже наш Отче, отвляй неспынную опеку всем, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмовляй ему свое, да поможет, и учини годными вечного избавления праз Христа, Пана нашего. Великий дякую за молитву, за керування, за іншої інтенції, за клопот, за прибирання каплиці, за стіл костюмні біалізни і за все супольне добро, яке ви робите на користь нашої парафіяльної сім'ї. Дякую всім, хто на протягу тижня допомагав прибирати територію і порядкувати дрова на нашій території. Сьогодні 18-та звичайна неділя, а так само Отпустова урочистість Матері Божої Аньонської Парсюнку. У кожному францишканському парафіяльному костьолі можна отримати повний отпуск по звичайному мову. Це наша сповідь, прийняття Святої Комунії і молитва у інтенціях Святого Отця. Сьогодні іменини нашої Ружанцової Ружі, яка носить назву Матері Божої Аньонської. У авторів 4 жнивня у спомін Святого Яна Марії Віанея, презбітера. У четвер 6 жнивня свято Хіровідіння Павла. У суботу 8 жнивня у спомін святого Домініка Пресбітера, засновальника ордена домініканців. На гэтым тижні випадають так само перший четвер і п'ятниця місяця. Запрошуємо до молитви о Божому натхненні для мастака Валеріана Янушкевича, який зараз працює над внутрішнім оздобленням наших святинь. Запрошуємо долучитися до молитви разом з нами, раз онлайн-трансляцію на YouTube-каналі у неділю у 10 і у 18 годин, на протягом тижня Святая Міша у 19:00 опроч понеділка. У суботу нашу святиню прибирають парафіяни з вулиць Городецької і Гінтовка. Запрошуємо до супольної молитви за Білорусь в часі перед виборами президента, о справедливости, правде
9 жнівня, після Святої Мши у 10:00 відбудеться зустріча для батьків, дітей, які будуть приймати першу святую комунію. На тиждень святкування праці і обов'язку прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец